Загроза, до якої не можна легковажно ставитись. Прикарпатські рятувальники попереджають мешканців області про високий рівень пожежної небезпеки. При таких погодних умовах, кажуть, займання в екосистемах можуть виникнути з найменшої іскри. Вони швидко поширюються та завдають значної шкоди. Під час пожежонебезпечного періоду, нагадують фахівці, категорично забороняється спалювати стерню, післяжнивні залишки та суху траву. Не можна також розпалювати багаття у лісі чи на галявинах. Заїжджати на територію лісів на транспортних засобах, відвідувати ліс, де переважають хвойні насадження, якщо на цій території оголошена надзвичайна пожежна небезпека, палити, кидати у лісі незагашені сірники чи недопалки, залишати у лісі забруднене ганчір'я, що просочене горючими рідинами, палити або користуватися відкритим вогнем під час проведення робіт з паливно-мастильними матеріалами, тобто переливання пального, заправляння двигунів. З початку року в екосистемах області виникло 909 пожеж, з яких 3 лісові. До їх ліквідації залучили понад 3 тисячі надзвичайників. Крім того, за цей час до адмінвідповідальності за порушення пожежної безпеки вже притягнули 117 людей. Також наголошуємо, що у разі порушення діють штрафи від 1500 гривень до 4590 гривень. Якщо через необережне поводження з вогнем спалахне лісова пожежа, то цей штраф буде становити 15 500 гривень. Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків, а також матеріальних збитків. Щоб запобігти пожежам в природних екосистемах, фахівці проводять масштабну профілактичну роботу з мешканцями області, а також нагадують правила поведінки та алгоритм дій при займанні. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.